разом з цим. Чим вони займалися? Вони маринували, думаючи, що під час жари, під час робочого дня ми не витримаємо і розійдемося. Не дочекаються! Ми найкращі! Ми сильні! Ви найкращі! Дякую кожному з вас! Дякую добровольцям! Дякую волонтерам! Дякую партійцям Європейської солідарності! Дякую нашій молодіжці! Дякую справі громад! Дякую ветеранам нашим! Дякую блогерам! Дякую журналістам! Дякую всім, хто стали стіною і не дали їм вчинити свавілля. Ми ще не перемогли, але вони знову злякалися і втекли. Втекли, коли ми вскрили факти злочинів по фальсифікації справи. Втекли, коли їм нічого не залишилося, що казати. Втекли, коли побачили заяви наших міжнародних партнерів. Окремі привітання президенту Коксу і президенту Квасневському, які півгодини тому випустили рішучу заяву проти фактів політичного переслідування. Є лідируюча опозиційна сила. Ми змінюємо державу, а не знімаємо відосики. Ми патріотичні, потужні, сильні українці, які точно створюють альтернативу некомпетентним, безглуздим новим обличчям, які сповідують принцип «какая разниця». Ми точно переможемо. З нами сила. Бо з нами такі люди, як ми. Вони тішать себе надією, що вони будуть виводити проплачені мітинги. Друзі мої, це не працює. Лише ті, в кого так палають очі, як ті, хто стоять на цьому Майдані, які мають такі фантастичні посмішки, яких точно не залякати, які мають такі красиві обличчя, які з'їхалися з усієї України для того, щоб сказати рішуче «ні» політичним переслідуванням, для того, щоб сказати «руки геть від волонтерів», «руки геть від людини», «руки геть від звіробій», «руки геть від Чорновол». Негайно звільняйте наших добровольців, які злочинно звинувачені по справі Шеремета. Порозслідуйте справу Гордюк. І ми разом точно захистимо Україну. Ще раз кажу, ми не намагаємося захоплювати щось. Ми кажемо чесно. Або спільно будуємо Україну, або купуйте квіток до Ростова. Маршрут відомий і доля відома. На жаль, сьогодні було дуже велика кількість паралелей під час судового засідання. Я хочу вибачитись перед вами, що сюди не було трансляції. Було. Я вам хочу сказати, що я сам захоплений від виступів адвокатів наших і дуже розлючений, коли чув брехню прокурорів. Я прошу вас, два прохання.
Перше прохання. Не бийте зелених, так? Друзі мої, ну ще раз скажу. Зелене то як піна. Вона невідомо звідки взялася і невідомо куди змиється. Їх не треба ні бити, ні тиснути. Там все зрозуміло. Два прохання серйозні. Перше. Помолитися за мого батька. До 40-го дня його доля в наших спільних руках. І для мене зараз дуже важкі часи. Але кожен свій крок я вимірюю. Він мною пишається, чи йому соромно за мене? Пишається! Навіть тоді, коли ми виходимо в суд, я уявити собі не міг, що я буду сидіти в цьому суді по запобіжному заходу. Але я сказав, я готовий відповісти і за армію, і за мову, і за віру, і за церкву, і за Україну. Друга позиція. 8 липня. 8. У них буде наступне засідання суду. Це вже не смішно. Але ми їх маємо добити. І я хочу сказати, що в них завершується термін розслідування справи 10-го. І вони зараз кажуть, що їм потрібен запобіжний захід на 2 дні. І над ними сміється вся країна, і вся Європа, і весь світ. Давайте покажемо світу їхнє справжнє обличчя. Давайте. Так і правильно. От я ще раз кажу. Наша організованість, наша любов до України, наш патріотизм, наша довіра один до одного є прямий і переконливий шлях до перемоги. І я хочу подякувати всій нашій команді. Подякувати. Ми там були в залі, але я тут чув спів Софії Федини. Це було неймовірно. Я пишаюся тим, що в залі були присутні 2 герої України. Герой України Забродський. Привітайте оплесками. І герой України Жемчугов. Я пишаюся тим, що мене підтримувала Марина. Бо для кожного чоловіка дуже важливо мати поруч таку жінку. І ми демонструємо, що ми по-різному ставимося до наших жінок, ніж зелені до сосен. Я хочу подякувати новопризначеного керівника нашого штабу, кровавого пастора Олександра сьогоднішнього дня, що він колонни більше водити не буде. Сьогодні сподобалось, змінив думку. Я хочу подякувати кожному, хто взяв участь. Друзі, тільки завдяки присутності тут кожного з вас ми сьогодні не програли. Перемоги ще немає, але так, як ми віримо в перемогу, вони точно не вірять. Так як ми, уявіть собі, коли це було, коли ми приходимо і кажемо, приймайте рішення зараз. Замахнулися, бийте. Получите удар у відповідь. Так що, друзі, 8 числа ми тут. І тоді 8-го визначимося, куди ми з підсуду йдемо.
Домовилися? Домовилися? Дякую вам! Слава Україні! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Сьогодні на Банківську не йдемо, але вони нас там зараз чують. Нехай думають. Дякую вам. Спасибо.